Виноградарство на Закарпатті завжди було збиткове, навіть тоді, коли була велика дотаційна радянська система, то само виноградарство воно було збиткове. Виноробство, сама переробка, вина, реалізація, це то все воно щось тут там воно перекривало. Але на сьогодні виноградарство у нас у Закарпатті на таких невеликих площах – це ручна праця. Це праця, яка дуже потребує найманих людей, які мають, які можуть це все обробити. Значить, бренд домашнього вина, олігархи і там, хто має мільйони літрів, ніколи не зроблять те, що зроблю я. Може ставити. В нього є по комп'ютеру багато, стандартно, у мене нестандартно. І тому якраз на нестандартному варіанті воно для нас не страшне. В цьому році ми з Інститутом мікробіології Академії наук в Києві розробили, там розробили один препарат. Препарат вже у мене, вже вдома, вже який дасть можливість замінити аміачну селітру і дасть можливість усі шкідники, власне говорячи, дуже інтересно, цікавий мікроб, вивели мікроб, який знищує всі грибкові захворювання. Тому зараз залишається лише виноград обчистити шкірку, підв'язати. Препарат є недорогий і я надіюся, що в цьому році від борошнистої роси, яка нищила виноградники в минулому році, ми в цьому році, я думаю, захистимо виноградник.